Хоча сказали, що Карлос у нас сьогодні вперше, так що... Привіт, пацани! І у вас, вам дівчата ще є, дівочка, а, є, привіт! Ну що, проти тебе буде Найк. Є, давайте підтримуємо Найка. На жаль, не пишу звідки це, але... You're gonna fuck in the competition, it's like a sign, man.